На 18-й рік починається зміна в системі на первинній ланці, то вже буде підписання договору з сімейними лікарями або педіатрами, і вже буде не безкоштовно, без оплати пацієнта на первинній ланці. Вони не мають нічого робити. У 18-му році ми лише розпочинаємо декотрі пілотні програми щодо гарантованих послугів, де, скажімо, пологи будуть оплачені Національною службою здоров'я замість того, щоб пацієнти самі платили. І як буде співоплата, ця співоплата буде за приватну палату або там якісь додаткові речі, що не є в базовому пакеті. Коли це все буде, восени вже буде список, затверджений список тих послугів, які надаються на первинній ланці, і вже розпочинається, ті послуги, які надаються, це є на базі всесвітньої програми, яка в кожній країні світу користується. Це є діагностичні споріднені групи. Це є DRG, Diagnostic Related Group.